Вітаю, шановні! Мене звати Мірошниченко Сергій, і це 10 тупих запитань мінометнику. Що робити, якщо під час бою скінчилися снаряди? Тікать? Дуже швидко тікати. А ну, трипаляли, були такі випадки, що ну, от, йде? От ми їдемо кудись стрілятися, ми запланіруємо, скільки ми беремо. Там 20-40, блін. А якщо вечірка затягнулася? Ну, нам підвезуть. Ага, підвезуть. Звісно. Ага, тобто або тікати, або просити, щоб підвозили. Ну, одна із двох. Там вже по ситуації треба дивитися. Чи потрібен штикніш радянського зразку у сучасній армії? Бля, я готовився до цього просто, чесно. За весь час війни повномасштабної я пользувався, ну, один раз. Ми сітку натягували, треба було чимось різати, а пасиків не було. Один раз за все. За всю? За всю війну, один раз. І все. Тобто по факту? Тобто ні. Він у мене немає, я не брав ні. Я тебе зрозумів. Ну їх видають чомусь, так? Да? Ну видають, якщо тобі хочеш. А якщо, то... все воно носять, якщо хочеш. Ну це чисто як сувенір. Це я тебе зрозумів. Воно крихке, воно ламається. Що робити, якщо снаряд застряг у стволі? Є таке поняття аборт. Аборт? Да. Ага. Ну знімається двонога, витягується. Міномет з подножки. І переворачуєш, і вона ще вибивати. Серйозно. Я перший раз робив, і так звичкував. Тобто ти перевертаєш і починаєш лупити, щоб випав снаряд? Ну, з самого початку там бойниця. Ти убираєш твердочкою. І простукуєш. Якщо ти чуєш, що він застав, ніяк, ти його переворачуєш і давай долбити. Ну, теорія, це воно весело, прикольно. А на практиці, коли ти цим займаєшся, не передати ще ні. Та це піздець. Ну я б такого не робив. 120-ка, 62-ка, 82-ка, яка це, всі однаково. Офігеть. Повністю всі. А це робить той, хто. Це робить той, у кого очко не грає. А у кого очко не. Я думав, хто на косяк. А у кого грає, вже вбіжав десь туди. Тобто, поки вибивають, деякі хвалили за пагорбами. Давай ще! А не грало, ну, прийшлося. Я тебе зрозумів. Ні, це не круто. Що таке мусоль? Бусоль. Не бусоль? А бусоль. Бусоль – це прилад, яким орієнтують міномет. А, тобто він не на мінометі? Ні, ні. У нас є тільки приціл. Ага, так почекай, а він окремо стоїть? Бусоль стоїть окремо. Ага. Офіцер чи хто там главний виставляє два міномета, куди їм треба стріляти. Ага. І потім починається стрільба. Ну, зараз пошивою планшета просто не брав. Є спеціальні програми, по планшету ділишся. Ага. І не треба виставляти ні бусоль, нічого. А, це пережитки минулого. Да. Ага. Ну я загуглю, подивлюсь хоч, як вона виглядає. Ну, тобто, це не, там не дуже багато таких речишков, магнітик, азіму і тому подобне. А, все, я тебе зрозумів. Може, навіть не вулить, не поймеш. Ну, проще зараз робити це на планшеті. Проще, але там трішки більше похибка. Потрібен хороший планшет з отличним GPS-ом, щоб він точно определяв твоє місце знаходження. А, все, я тебе зрозумів. Якщо він показує, що я десь там знаходжуся, я по факту тут, то похибка буде сильно здорова. А, все, я тебе зрозумів. Я як таксі визиваю, там похибка 12 метрів. То це для мене пройтись, а для вас так. Це критично. Ну, не критично, буде все одно поправка після першого снаряду. Ну, краще з першого потрапляти. Це ідеально. А було таке, що ти стріляв з першого разу в влучання в ціль? Чесно, я тут стріляю, я там не бачу. Якщо воно стріляє на 3 км, там такі горби, то я нічого не бачу. Ну, да. Як то? Як там? Дрончики показують, що я там робив, і розвідка. А, тобто ти відстрілявся, потім проходить час, і тобі кажуть, ти зробив, виконав? Ну, я відстрілявся, дуже швидко додому з'їхав. Ага. Дрончики приїхали, і мені показали, що я там наробив. А правда, щоб стати крутим мінометником, треба дофіга грати в Angry Birds? Ні. Це трошки по-іншому. Там є теж траєкторія, але зовсім все по-іншому. А, ну так, да, у тебе немає цієї такої пімпочки, яка тобі підсвічує. Ні, ціль. Уви, ну нема. Угу. Слухай, система, ну, от розрахунку координат дуже складна, от розрахувати це все. Ну, йде смотря, там... з якої ти стадії починаєш її ізучати. Якщо ти вже вмієш працювати з мінометом, то ти швидше. Якщо ти взагалі ноль в цьому, ну, недільку. Приловчитися треба. Ні, ну ти дивись, я людина далека від цього, ну я розумію, лежить снайпер, він от дивиться, у нього якісь поправки на вітер є, але в нього постріл плюс-мінус прямий.
Ну, я ж бачу, куди стріляє. Вот. А ти? Що там, пацани, получилось? Ну, як? Ну, це ж не лотерея, ну, ти ж... Ну, якось так, справляємося. Ага. Ну, тобто, немає якогось, ну, такого розрахунку координати? Сів там, щось розкресав собі? Ні, картами вже давно не пользуємося, іменно бумажними. Ні, ну, на планшеті там щось. Метеостанція, плюс GPS поправки. А, метеостанція як у снайперів? Ну, типу того, да. Ага. Якщо вона є. Ага. А якщо немає, то вже поправки дрончики. Тобто, ну, іде там поправка на вітер, поправка там, да. Допустимо, ну, на погоду, там, да. Сирість, да, воли. Да, да. Тобто це все да. впливає. Ну, а, тобто, дуже мало, впливає. Тобто мало того, що тобі з цією фігнією бігати, то ти ще дохера розумним ну, потрібно бути. Ні, ну я просто мені цікаво, що це ти не просто приїхав хуй. Ну, воно може кажеться так все просто, а вот. По практиці ми, ну, місяця півтора пройшло з першого мого вистрілу, ну, як я почав її звучати. Ага. Тобто з моменту, як я отримав, угу. подивився, що за штука, і півтора місяця десь плюс-мінус ми її звучали. Що, к чому, куди, зачем. Угу. І потім на полігон виїхали трохи. Але все одно перші рази дуже очкував. Дай же очкував? Звісно. Слухай, я бачив таку фігню, коротше, американські, походу, на полігоні, вони тренування проходили, пацан вкидає міну і не убирає руки. Інструкторові відтягнув, але, мабуть, зачепило. От сам процес вкидання міни. Чому? Якщо б я не був прив'язаний, я б показав би. Ні, я хочу спитати, чому робить ця людина, що не можна механізм придумати, щоб механізм вкидав? Чому має людина вкидати його? Ну це совок. Ага. Він ще производство, я не знаю якого года. Це ще при совки, я удивлюсь, якщо на першій мировій її не було. А тобто є міномети, які самозарядні? Васильок. А він самозарядний? Ну, як самозарядний? Там касета на 4 снаряда і засовуєш. А, все, я тебе зрозумів. Тобто не треба вкидати? Ні, там воно збоку, грубо говоря. Все, це, коротше, пережитки минулого. А тут сам ручкою. Да. Бля, ну у нас такого ж такої хуйні було. Васильок? Ні, я про те, що вкидаєш і забуваєш руки прийняти. Ні, у нас таких нема. І за того чисто командири мінометів займаються вкиданням так, міни. Все, я тебе. Ну, тобто, по факту, це твоя роль. Ну, да. Твоя роль. О, дивись, до речі. Мінометний розрахунок – це 4 людини. 4, 5, 3. Коли ага, 4, 5, 3. Тобто, ну, командир і наводчик не міняється зовсім, а там номер обслуги може мінятися. Ну, от я і хотів спитати. Тобто, один наводить ціль, один заряджає, а що остальні роблять? Міни крутять. А, тобто? Рядишком сидять, відкритий ящик, вставлюють вишибний, накручують порох, вставляють взривні, ну, підривач. А, тобто, передають мені, і я вже забрасую. Ага, тобто вони, це не робиться на, ну, заздалегідь, тобто ти не готуєш міну, тобто ви приїжджаєте і там вже вкручується. Діло в тому, що ми їдемо, ну, стріляти не по хорошій дорогі, ми там пригаємо, як... Скажені. І дуже і грає одне місто вести їх повністю снаряженими. Я тебе зрозумів. Хоча можна. Дивись. Я знайшов ППО, я девіз, самі налітаємо і іншим не даємо. Там ніхто, крім нас, там це десантура чи ну, щось таке. Чи, ДШБшка. Ну, мабуть. А у мінометників є девіз? Чесно, може і є, але я не чув. Не чув, за всю війну якось. А по! Чуєш, а ти бачив дівчат у мінометних підрозділах? Ні. На жаль, ні. Ага. Ні, ну просто у нас же зараз бачиш. Було б цікаво, якби вони справлялися з цією штучкою. Mm. Тобто, ну, ти не бачив. Ні, все. Я не бачив. Mm. Що буде, якщо снаряд зарядити до гори дригом? Ой, ну, я не пробував, я так скажу. Даже не можу представити. Ну, якщо... по суті, нічого хорошого. Ну, воно не йобне, або може йобне? Енерції не хватить, щоб йобне. Ну, буде очково. Там как? Ну, коротше, не буду об'ясняти систему, ну, лучше так не робити. Дивись, таке запитання. Чи правда, що якщо на снаряді написати, наприклад, за Маріуполь, то він 100% влучить у ціль? Ну, я з приводу, ну, а нащо от на снарядах пишуть от зараз там? Пасхалочка. Пасхалочка? Ну, там просять люди, знайомі, типу, передай привіт. А. Привіт от там. Це кайф, кайф моральний якийсь, закидуєш. Да? Ага. Я не знаю, може їм і моральний.
Ну, мені якась без різниці, є там надписи, немає там надписи, я просто забрасую моє діло. Головне, щоб він не до городирга був. Дивись, що робити, якщо міномет не вистрілив, а виплюнув снаряд? Ну, до того. Та я бачив ці відоси, але я не розумію, як це відбувається. Тобто на без пороха, без нічого, на вишибному міна летить 400-500 метрів. Ага. А як воно виплювує, я навіть не можу. А тобто ти взагалі з таким не стикався? Ні, тільки раз. На відосах? Тільки на відео, і дуже поражаюся цьому. Блін, а я хотів спитати, чому так трапляється. Ну, інтернет-помощ. Так там нема, там тільки відоси, як це, ну, ну як я це не допоможу, бо я теж не знаю. Все, не, не. Такого не було ні разу. Не скільки питання. Стріляв, ні разу не було. Слухай, з міномета можна збити літаючу ціль? Літаючу? Да, ну дрон там давай. Мені розказували пацани, що було случай, що в свої дрони попадали. Тобто дрон висить, ага. Він дивиться, куди влучає ціль, і попадали. Ну, я не знаю, це один на мільярд просто. Ну, це, ні, ну це ж не заплановано. Я маю на увазі, що ти бачиш дрон, так, пацани, а ну, типу, збити. Ну, це, ну, він працює тупо по землі, коротше. До земля. Ну, так. Да. А що є проблемною ціллю для мінометника? Двіжуща ціль. Ага. Ну, це автівки, от, ну, от. Ну, реально дуже проблема, тобто вихід міни і прильот – це 30-40 секунд. І за цей час, ну, я не знаю, куди вона поїде, та автівка. Ну, да. Тобто мені дають координати, я по ній роботаю, і попаде чи ні, ну, це вже зависить не від мене. Це вже лотерея. Так. Да. Або їх довбить. О, каже, давай повернемося назад. Я там давай, щось забув. Давай, я перекурю. О. Слухай, а по чому з міномету не стріляють? Ну, взагалі. Я не бачу таких цілей. Ну, по людям гражданським. Якщо таким боком вопрос поставити. А, ну якщо таким, ну. Я про це і не думав, ну так. Да. Ні, просто знаєш, там з ПЗРКшника він каже, я не буду стріляти по ракеті, якщо вона далеко, там, знаєш, чи там не, ну, високо летить. От я про це. Ну, якщо в пределах, мов. 4 км, якщо я достану цим мінометом, то щоб не стрельнути. Це на 4 км він, да. Він б'є. Що найтяжче у мінометі? Міни. Міни? А хто їх тягає? Ми. Цими руками. Ні, ну хтось тягає. Ні, ну коротше, дивись, є ж якась градація, хто тягає міни, хто тягає. Я думав, що хто накосячив, той тягне найтяжче, знаєш? Тут такого немає. Немає. Ну, в розрахунку 4 людини. Угу. Тобто двоє прибіжали, двоє поставили міномет. Uh-huh. Двоє побіжали по міни. Якщо там автівка там стоїть 10 метрів, uh-huh. їх все одно потрібно притащити. Ну так. Да. А скільки на розгортання от, позиції уходить часу? Ну, з підготовленими мінами чи ні? Давай і так, і так. Ну, з підготовленими. Міномет поставить, ну це секунд 20. Ну, я бачив. Вся проблема в тому, що старі наші міни савдеповські. Uh-huh. Ми працювали америкосами. Чехами, вроді, щось такого. То там тубус, ти відкриваєш тубус, вона вже готова. Ага. Буквально пластик раз скинув і погнав. А наші треба комплектуватися десь. Все, я тебе зрозумів. Тобто вони в розложеному стані почти. А тобто, ну, тобто за кордону все-таки приходить? Ну, ну парочку стріляв. А, парочку? Нам везе, що ще тротіл не треба забивати. Блять, який жах. Що саме дороге у мінометі? Приціл. Приціл? Ну, без приціла це просто бляшанка. Ага, труба. Ну, грубо говоря, да. Можна стріляти, але куди воно влучить, Бог я знає. Слухай, я чув, що пацани не, ну, може бути неправий, на міномет купляли приціл за 100, ні, за 800 тисяч гривень. Чесно, я не знаю, ми ні разу просто не тіряли. Ага. Я не гуглив, скільки стоїть там приціл до мого міномета. Що таке порох 1, порох 2 і порох 3? Це кількість пороха, яка крутиться на міну. Ага. Тобто, чим більше пороха, одиничка, там, 1,5 км, двойка, там, 2, тройка, 3, там, ну, грубо говоря, так, я не буду точно розказувати. Ні, не треба. Кількість пороха, дальність пострілу. Все, я тебе зрозумів. Тобто, тобі кажуть цифру, і ви вже насипаєте, наскільки там треба. Ну, трошки складніше, але... Ні, ми ж не розбираємо. Тут тупі запитання, я ж не буду розбиратися. Слухай, броня. Взагалі рятує від міни? Ну, від міни вряд ли, від осколків. Від осколків? Смотря які. Уламків. Ну, то, ну, от від такої міни. От якщо це вона... двойка. Ну, якщо влучить прямо сюди, то ми не жильці. Нам пізно. Ну, 10 метрів розрив.
Ага, 10 метрів радіусу. Точність попадає, ну, ага. Розрив самої міни, і осколки летять на 10 метрів, там вже все. Це який калібр? 82. 82. Тобто нам тоді балаклава з тобою повезла, що 120-та залетіла за насип. Ну, там насипи були і вона. Так, да, вам повезло, пацани. Да. Другий день народження 13 травня. Це мій перший виїзд на передок. Я там мене там познайомили з міною, а тепер я познайомився з мінометчиком. Чи важче взимку працювати тобі в новій підрозділу мінометному? Звісно, важче. Під'їхати до міста важче машині. То що таке їхати влітку, коли плюс-мінус хороша дорога, вона суха, устойчивість. Що таке в таку погоду? Ну, буксує, да. Там буксує, там сіли, там ще щось. Плюс автівка за. А міни крутяться, вони ж не в рукавичках ви їх крутите, голими руцями. Голими руцями. І скільки, в принципі, треба мін так на заході накрутити? Ну, двадцятку крутимо. 20 мін? Так. Да. О, слухай, а якщо ну, ти несеш міну, вона впала в калюжу, ти будеш її стріляти? Її треба почистити, для того, щоб не було аборту. Ага. Діло в тому, що зазор між міною і мінометом там зовсім маленький. Вот, якщо якась грязь попадає, аборт драсте. Ага, я тебе зрозумів. А от слухай, були випадки, що міна розривалась в самому стволі? У мене ні, бо я тут стою. Ну, ну якщо розривається, то, звісно, взагалі. Ага. Ну, може, я не знаю, ну там шанс вижити мінімальний просто. І знос ствола. Ага. Все залежить від зносу ствола. Слухай, а коли ти можеш крикнути фразу «Опа, в'юбуємо»? Як тільки відстрілялися. А, як тільки відстрілялися? Ну, тільки відстрілялися і... Опа! Давай, пацани! Чим швидше, тим краще. Тобто, ну, все залежить від мобільності. Тобто, міномет це тупо... Ну... Вона... от раніше в совок і тому подобається. Міномет це мінометна батарея, вона вистраюється, там 8 мінометрів. Окапується, так? Ні. А, ні, не. Окапується це коли, грубо говоря, здержуємо. Ага. А коли наступаємо, ну як ти окопаєшся так швидко? Ти розтягуєш ці 8 мінометів, чи скільки там 5 у тебе є. Ага. Кожну орієнтуєш, це все час, тебе вже знайшли, по тобі вже працюють, там із 5 залишилось 2, блядь, які вже не хочуть нічого. Це має бути мобільне. Це я тебе зрозумів. Да, я бачу, приїхав, що... тільки бум-бум-бум і убігав. Да, що на пікап закидають, приїхали, хуйню і уїхали. Все. Все, в принципі, дякую. А, дивись, у мене традиція. Завдяки інтерв'ю і підписникам Ісландія ТВ ми намагаємось допомагати військовим. От, що наразі потрібно? Толковий планшет з хорошим GPS. Толковий планшет з хорошим GPS. Так, да, бо ті, що ну, ми купуємо, пробуємо. А, то, але... що ти мені сьогодні сказав, що бусоль. Замість бусолі. Ага. Бусолі орієнтувати – це трохи часу. Ну, це пережитку. Це все час просто. Угу. Чим швидше ми це робимо, тим більше у нас шанс вижити. Добре. От в цьому проблема. Дивись, тоді скинеш мені планшет. От, який, ну, там плюс-мінус. Мінімальний, ага. Максимальний. Розумію. Да, і ми щось придумаємо. Метеостанція пригодиться. І метеостанція. Слухай, так. Метеостанція от, як снайпера, вона от така маленька йде. Так, маленька. Вона більше не потрібна. Да. Ми з цим працювали. Ну, по метеостанції я вже знаю, що це таке. По планшету ти мені підкажеш. Добре, дивіться, хлопці, дівчата, підключаємось. Тобто нам потрібен планшет і метеостанція. От. Все. Карта і банка, монобанка в описі під відео. Давайте зробимо. Якраз закриємо давайте цей запит до нового року. Маю надію, що подарунками побалуємося. Дякую тобі. Дякую.